У Тернополі сьогодні сталася пожежа в багатоквартирному житловому будинку. Повідомлення про задимлення в квартирі на 7-му поверсі багатоквартирного житлового будинку на вулиці Зарудкою, 12Б, до надзвичайників надійшло зранку. Пожежа виникла в мансардному приміщенні квартири. Полум'я швидко поширювалося, загрожуючи перекинутися на сусідні помешкання. На місці події працювали 7 одиниць техніки та 29 чоловік особового складу, працівники оперативно-координаційного центру, оперативні групи Тернопільського міського відділу та управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області. Близько 10-ї години пожежу було ліквідовано. Надзвичайники врятували двох мешканців даного будинку, в тому числі і малолітню дитину, та вивели на свіже повітря ще 5 осіб, які проживають у цьому будинку. Thank you.